з вами «Ексклюзив», рубрика «Дещо випуску». Ми розповідаємо про ексклюзивні події нашого регіону. Опера у Сєвєродонецьку. Ще декілька місяців тому цей вислів сприймався як жарт. Та міжнародний проект «Музику чути Крістіни» змінив усе. 7 репетиційних тижнів, понад 100 митців з України, Польщі, Литви, Білорусі та Вірменії об'єдналися і зробили все, аби Луганщина побачила справжню оперу. Зустрічайте на сцені Луганського театру «Дон Жуан». Під час першої опери у Сєвєродонецьку задіяна вся зала театру і понад 100 людей. Герої повсюди, на сцені, в проходах і навіть серед глядачів. Феєрія захоплює всіх. Іноземні солісти та музиканти заворожують неперевершеним співом і грою. Актори Луганського театру та музиканти Луганської філармонії відкриваються по-новому. Яким Моцарт розмірковував 2 століття тому, актуальні сьогодні, а стан справ у суспільстві за часів Дон Жуана цілком може бути співвідносним ситуацією в сучасній Україні. Тому дія опери відбувається у Сєвєродонецьку. На сцені є екран, де сєвєродончанам навіть можна розгледіти сусідів і рідне місто. За режисерським задумом на вулицях Сєвєродонецька з'являється парубок, який бентежить всіх дівчат. Одружуватися Дон Жуан планів немає і кидає жінок одну за одною. Помста ображених росте, як снігова куля. До того ж, Дон Жуан винен у смерті батька однієї пані, яку спокусив. Він продовжує своє розгульне життя і навіть спокушає наречену прямо на весіллі. Жінки втрачають від нього голову. Ельвіра, Анна і Церліна особливо сильно піддаються неймовірній силі цього чоловіка, який, за словами свого слуги Лепорелло, спокусив більше 2000 жінок. Дон Жуан розважаються, а ображені жінки і їхні захисники об'єднуються заради помсти. Не одразу, та все ж кривдника покарано. Самі найкращі враження, тому що висококласні співаки, оркестр, ну, ми не почули ніякої фальші, дуже цікава інтерпретація, ну, нам дуже сподобалось. Нет слов. Нет. Нам очень нравятся солисты, тембры голосов. Современная постановка, конечно, она немножечко оригинальна, немного непривычна, но это тоже, как это сказать, надо воспринимать новое время, новое поколение. Мы не можем возвращаться, наверное, в эпоху Моцарта. А сама музыка Моцарта – это всегда прекрасно. Чудовий спектакль. Я дуже рада, що в моєму рідному місті відбувається ця подія, особливо коли тато на сцені. Спеціально приїхали з Києва поспостерігати, як це відбувається в рідному місті. Дякуємо. Чудові, самі чудові враження. Все зроблено, потрясно, і постанова, гра акторів, не тільки спів, а й гра.
просто молодці. Гарно, гарна постановка і гарні виконавці. Дай Боже їм здоров'я. Петре, вітаю вас із прем'єрою, надзвичайно, чесно кажучи, просто відкривши рота, дивилася. Дякую. Це успіх 100%. Чи все вдалося? Звісно, це ну, такий проєкт, він дуже великий, тому що він треба дуже багато сил і дуже багато часу. Но цікаво те, що дуже багато різні організації, тобто і оркестр, і хор, і солісти, і пошивочний цех, и монтировщики, и все-все-все должны в один момент, сегодня 18 часов, делать именно то, что нужно. Это очень тяжело, а если это получается на такой основе, рождается очень положительная, позитивная энергия. А я ее сегодня чувствую, и поэтому я очень доволен. В принципе, все и удалось, да, потому что самое главное, что есть какой-то контакт и есть какой-то... как сказать, фидбэк от публики, да, и главное, что артисты сейчас начали играть, они добавили еще градусов 30 к своей температуре, и они сразу начали еще более живо петь и играть, и это, конечно, здорово видеть, как все на сцене вдохновлены, и как оркестр играет тоже, как все хотят что-то сообщить публике. Публика очень хорошая, теплая, я удивился, что я думал, что люди здесь часто слышат оперы, так хорошо принимали, хлопали хорошо, смеялись, это очень радует, что мы старались и что-то получилось, значит. Прем'єра «Дон Жуана» пройшла за аншлагом і дивовижними емоціями глядачів. Під час опери всі проблеми пішли і залишилося лише мистецтво. Музика дійсно пройшла крізь стіни. Музика не має меж, не має кордонів, музика об'єднує людей. Проект «Музику чути крізь стіни» став тим символом надії на мир і взаєморозуміння. Це був «Ексклюзив», дивіться «Донбас Лайт», побачимося.